Шановні колеги, шановна громада, будемо починати. 15-та година, якраз дуже точно. Я дуже радий всіх вітати у Національному музеї історії України, вітати на черговій третій зустрічі із серії зустрічей круглого столу, які мають назву «Русь в історії України. Як розповідати про неї в музеях». Ця тема, яку ми почали обговорювати, надзвичайно важлива тема, особливо зараз, проте я не буду робити довгих вступів, але окреслю, постараюсь коротко, про що нам йдеться. Йдеться про те, як говорити про ключовий період української історії приблизно між 9 і 14 століттям. Якими словами про нього говорити? Як його обговорювати не лише і власне, не стільки в вузькофаховому колі науковців, скільки для широкої аудиторії. Тобто для всіх тих, для кого наука, власне, в кінцевому підсумку і працює. Йдеться, якщо вужче брати, про те, от буквально, якими словами, якими термінами ми говоримо про цю віддалену від нас історію, окреслюючи її зв'язок з нашим сьогоденням і водночас не забуваючи про її оригінальність, про її специфіку. Ще вужче, і питання, яке було одним з тригерів, якщо так можна сказати, це питання, яку термінологію і в якій, якщо хочете, пропорції вживати. Я маю на увазі термінологію руську і українську, тобто ті системи, ті комплекси термінів, які мають в основі в одному випадку назву Русь, в іншому випадку назву Україна, і похідні від них складні іменники та прикметники. От як нам це все обговорювати? Учасників сьогоднішньої зустрічі я готовий з радістю представити. Історик, кандидат історичних наук, голова Інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров. Історик, кандидат історичних наук, співробітник Інституту історії України, засновник проєкту «Лікбез. Історичний фронт» Кирило Галушко. Археолог, кандидат історичних наук, начальник науково-дослідного відділу Національного заповідника Києво-Печерська Лавра Сергій Тараненко. Ми запрошували і зголошувалися взяти в цій зустрічі участь ще двоє наших колег і відомих людей. Це історик, кандидат історичних наук, засновник ютуб-каналу «Історія без міфів» Владлен Мараєв і інший наш колега, історик, засновник і ведучий ютуб-каналу Vox Veritatis Віталій Дрібниця, але вони, на жаль, з дуже об'єктивних і поважних причин не змогли фізично приєднатися до нас сьогодні, але, як кажуть, душею вони з нами і з цією нашою дискусією. Наші шановні гості відомі не лише як дослідники, а і як популяризатори історії, зокрема і тієї середньовічної, давньої, про яку нам сьогодні йдеться. І на цій зустрічі дуже б хотілося обговорити, почути ваші відповіді, думки з приводу тих поставлених мною раніше важливих наріжних питань на основі вашого великого, навіть величезного досвіду роботи з широкою
аудиторією. Зокрема, нас сьогодні цікавить от ваш досвід, як, власне, ви говорите, плануєте говорити про цю історію українську 9-14 століття, якими словами, як ви її окреслюєте, як ви презентуєте своїй широкій аудиторії, можливо, поділитися якимись прийомами, як ви здобуваєте увагу, на що ви звертаєте увагу публіки для того, щоб вона засвоїла певний комплекс знань, які ви їй хочете донести, і так само виклики, з якими ви стикалися, розповідаючи про цю історію. Що було найскладнішим, бо не секрет, що дуже по-різному реагують люди, дуже по-різному сприймають, багато циркулює різних ідей, надзвичайно далеких часто від науки. І як ви з цим справляєтеся, це теж буде нас цікавити. Наша зустріч ділиться на дві частини. В першій частині, маємо десь до 4-ї, тобто трошки менше години часу. Я прошу висловитися кожного з вас, а потім ми перейдемо до другої частини, більш вільного обговорення, де ми очікуємо і запитання до вас, і обмін думками вже серед гостей, і можливо, я теж якісь питання поставлю. Тож, передаватиму слово, пане Олександре, починаємо. Зачинщиком турніру були я. Але знаєте, коли перед тобою колеги поруч, з якими співпрацювали в академічній площині, і водночас десь ми всі четверо були на Радіо Культура в гостях у мене, як ведучого. І оце була перша пастка для мене, для дослідника, для історика. З 8-го року по 19-й я був, по 20-й рік я був радіоведучим. Це була моя одна з робіт, і я віддавався в душе. Радіо Культура навів авторські передачі. По-різному називались вони, але це були історичні передачі. І от пастка для мене як для історика. Приходять до нас в студію, чи Вадим Аверс, чи Зрідер, чи Кирило Галушко. І хтось дзвонить, щось запитує. А всі ж кандидати, всі ж професійні історики. Ми відповідаємо. І от пастка заключалась в тому, що ми грали в поламаний телефон. Людина питання поставила, ми на нього відповідаємо. Як класно ми відповіли, як ми вийшли з такого якогось виража, там неочікуване питання, але ж людина другий раз не подзвонить, і вона на зв'язку не чекає нашу відповідь. Відповідно, для мене пастка номер 1 була така, що ми, коли говоримо щось про історію, ми часто не розуміємо, яка реакція від тих, хто слухає нашу відповідь. В 20-му році я прийшов на канал «Культура», телебачення, і ми знімали 2 сезони про видатних українців, і перший сезон був про тих, хто позначений на гривні. От від Володимира до Вернадського. І мені мій продюсер каже, ти знаєш, ви в студії працюєте з ведучою, там сюжети пишете, експерти, каже, а ми ще хочемо, щоб на вулицю ти вийшов. І запитував у людей, що вони знають про кожного з діячів. Та це не цікаво. Це виявилося дуже цікаво. Я ніколи не забуду, як один з перших галантний, десь 30 років, хлопець, видно, що з хорошими статками, гарно одягнутий, все, в центрі міста. Я кажу, я запитував людей по 3 факти про людину на купюрі. І коли він каже, я кажу, про Володимира Великого, 3 факти можете? Спочатку можна інтерв'ю, питали, давайте. Кажу, 3 факти про Володимира Великого. Він каже, це князь. Не посперечаєшся. Так? Він каже, другий на мене дивиться, каже, підкажіть. Я кажу, він дивиться, каже, що тризуб? Кажу, тризуб. Каже, що? Володимир Тризуб. 0. Герб наш, це ж герб Володимир. Ти серйозно?
І ви знаєте, коли була серія про Ярослава Мудрого, ми знімали біля Золотих біля пам'ятника Ярослава Мудрого, я кажу, вже от стоїть, та? Бо на Володимирській гірці там поки задереш голову, і то не побачив нічого, крім Христа. Та? Коли було питання Ярослав Мудрий, ну, це гетьман. Ну, були більш люди, скажімо, цікавіше казали. Ну, перший факт, у нього дивились на пам'ятник. У нього вуса були. Це не приниження, але це, в принципі, середня температура. Були відповіді дуже круті, дуже класні, дуже фахові людей, які цікавляться історією. Але тоді я вперше зрозумів, що ті банальні речі, які я знаю, вони не всім відомі. Хоча, чесно скажу, були там Руська Правда на Ярославі, були, навіть згадували Миколу Плавіка, це вже був другий сезон, і про Миколу Плавіка отут на Софіївській площі мені почали розповідати, кажуть, ми цього не знали, буквально почали зараз досліджувати історію, коли Путін почав погрожувати Україні. Тоді ще не було повного масштабу. І це от перший момент. Для того, щоб розповідати історію, для популярно розповідати історію, я забув дати, я забув нагромадження імен, і я взагалі забув, скажімо, класиків української історії чи всесвітньої історії. Тому що, знаєте, сказати так, що Володимир Святославович десь між 988, деякі вважають 989, хоча, може, 987 рік він хрестився, але відповідно до життя Володимира і Корсунського, ти думаєш, ну так, ти такий розумний, але ти для чого це все говориш? Є основні стовпи. Для того, щоб говорити історію людям, щоб вони її зрозуміли, необхідно в першу чергу зрозуміти, який ми розуміємо базовий набір інструментарію. Коли говориш про Володимира Мономаха, згадай, що це ж онук Ярослава Мудрого, який на 2 гривнях. Зачепи. Кінь Япі. Коли говориш про Володимира Святого, то назви його в кількох реченнях 3 різними, там, Володимир Великий, Володимир Святий, щоб людина себе відчувала. Дати вбивають. І, чесно кажучи, коли хтось хоче похизувати, що битва ця сталася 14 серпня 1453 року, людині це нічого не говорить. І, наприклад, жаль, нас так і не вийшло, що це змагання між академічною історією і змагання про просту історію перемогла, звісно, історія з вулиці, коли, правда ж, Христос з Галичини, це ж всі знають. Точніше, чи ні? Є варіант, що може з іспанської Галіції, але і зрозуміло, що ми дали цій простій історії, яка захопила серця багатьох, і викривала історію. Знаєте, я розумію, що там такі автори були, які писали про Московію, там, чи Мокша, щось таке, там взагалі були перепади настрою. Отже, простота викладу. Перше. Друге, термінологічні пастки. Я вже завершую, розумію, що у нас термінологічні пастки. Коли ми почнемо казати на вулиці про давньоруську історію, буде певний дисонанс. Тому що про яку історію ми говоримо. І якщо, наприклад, в той самий час мешкали 3 монархи: Богуслав Хоробрий, польський король, який належить до польської історії, Штефан Святий Угорський, який належить до угорської історії, і в той самий час живе Володимир Святославович, древньоруський князь, який належить до спільної історії якоїсь. І отут дисонанс термінології, звісно. Я використовую до Русі, говорячи за термінологію таку. Тобто Русь – це середньовічна українська держава Русь. Завжди це підкреслюю. Говорячи про інші, скажімо, моменти, то у нас термінологія часто, по суті, є забраною. Ми всі з вами прекрасно розуміємо, коли кажемо хан, султан, конунг, король. І так само розуміють англомовна аудиторія чи будь-яка аудиторія, що таке цар, хан, кінг, конунг. Але чомусь там, де стосується наших князів, то ми вживаємо термін принц.
начебто це термін незрозумілий їм. Так, незрозуміло, тому що в 19 столітті Романови було дуже важко пояснити в Європі, що вони князі, а що таке князь, ну то краще буде принцип, так, як французький до фінес. І це теж ще одна історія. Історія пов'язана з нашою термінологією. Наприклад, на жаль, у нас зіпсована англійська мова. Ну, мало того, що не в цілому погано виписуються українські історики, але вона російська англійська мова. Тобто Святослав правив в місті Чернігов, так? А в той самий час Ізяслав правив в місті Київ. Так? І оці Чернігови, Владимири – це російський апарат термінологічний, який фіксується в мові. Рік тому ми з професором австрійським Вернером Зайптом випустили каталог печаток візантійських і візантійської манери з території України. І ми писали ці тексти разом, і я пишу там князь Володимир. Він каже, ні, почекайте, колега, а от в словнику Оксфордському, так, там він Владимир. Я кажу, а просто розумієте, кажу, я ж не росіянин, щоб використовувати по відношенню нашого князя російську вимову цього імені. Ми ж не пишемо оригінально, як воно писалося. Він каже, так, ви праві точно, ви ж з України. Найбільше був шок, коли ми дали на редакцію цю книгу, і її відмовився редагувати один візантолог, каже, дуже неправильні імена, треба писати по-русски імена. Всі речі по-російськи. І це теж проблема. Тому я трошечки закругляюся, але підсумково скажу. Не засмічуємо мову датами, подіями, які нічого не скажуть аудиторії. Не будуємо розумників і не кажемо, що, там, не знаю, Михайло Грушевський, все ж таки, наприкінці першого тому, ми то знаємо, якого тому йдеться мова, а хтось не знає. Але це ще таке верхівочка, так? Ми ж не говоримо про історіографію в цілому 19-20 століття. Не засмічуємо цю мову. Мова музею взагалі вона має бути простою. Мова музею – це мова емоцій. На сьогодні ми бачимо, що цю емоцію треба відродити, і перебуваючи в іноземних музеях, я бачу, що вони зорієнтовані часто на дитячу аудиторію в цілому, тому що це виховний процес. Мова музеїв має не викликати питань, скажімо, в популярній термінології. Якщо ми говоримо про наповнення, я розумію, з якими викликами стикався музей в цьому контексті, так? То моя порада була б уникати термінології, яка є офіційною у нас, і є відділ давньоруської археології, так? Чи середньовічна? Ні, давньоруська і є окремо Києва. Так, так. Що там інститут археології? Так. Я ж музей. Я розумію, так. Ну, я ж апелюю до археологів. Тобто є термінологія, яку необхідно трошечки правити, тому що зараз ми заходимо в міф по древньоруської народності, в якій в 14-16 столітті народилися 3 різних народи, потім два різних народи з них об'єдналися в Переяславі, коли всі один одному посилали Христа. Потім вони розійшлися, потім Путін знову хоче об'єднувати ці два народи, які є єдиним народом після Переяславської ради, а водночас єдиним за походженням древньоруський народ. І от треба ці термінології уникати. Це перше. Друге, спрощувати. Третє, все ж таки розуміти, що музей – це не є академічна установа, і академічні установи не є музеями чи популярними. Користуючись нагодою, хочу просто подякувати цим всім науковцям, які створюють величезну кількість якісних продуктів, за рахунок яких, наприклад, в тому числі Український інститут національної пам'яті, може апелювати чи принаймні відповідати, бо не справа академічної науки входити в дискусію, наприклад, з пропагандою або з якимись іншими такими трендами. Ну і знов-таки простота мови, музеї українські, відповідно українська термінологія, яка не має змушувати людей думати або вдаватися до детальніших прочитань, скажімо, академічних праць. І от такі побажання все ж таки я от виношу з своєї точки зору. Дякую. Дякую, так.
Добре. Сергій Тараненко. Ну, Олександр, в принципі, це як вже політик, да, так обережно, нібито сказав про все, нічого не сказав. Проблеми є, але пропозицій конкретних не дав. А хто віддасть по великому рахунку? Хоча я про це думав, от якщо ми кажемо зараз про музей, я, до речі, я професійний археолог, а працюю в музеї, да, Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Музей, кому підпорядковується? Міністерство культури. Тобто, я знаю точно, і ви знаєте, всі, хто працює в музеї. Якщо Міністерство культури дасть якусь там циркулярську, скажуть, я волю. Тобто, якщо скажуть, рекомендуємо називати недавньоруський час, а княжа доба. Всі, ура! Поміняли быстренько етикетаж, десь там і буде все просто, насправді, да? Ну, як це як варіант, що робити. Ну, термінологія це 100%. От я один приклад сказав. Колись, ну, звичайно, коли я працював ще в інституті археології, там писав якісь роботи, і монографію видав свою першу, якраз у мене там був давньоруський поділ. Це було в 15-му році. Власне, от війна починалася, да, ми про це не думали, що буде прямо так. І, ну, не знаю, і такої пропаганди не було, хоча вже Кирил Галушко попереджав, що в Крим, що не може бути. Я пам'ятаю в твоїй книзі, це про націоналізм, цю фразу точно. Тобто, хтось знав вже наперед. Ось. І сам прийшов до того висновку, що якраз уже працюючи в музеї, ну, заповіднику національному Києво-Печерська лавра, зачасту нам науковці мусили водити якісь екскурсії. Тобто там дітки, там, чи ну, різні категорії людей, хоча це не любив, але якось зіштовхнувся з тим, що якраз люди питають, так чекайте, так а що у вас? У вас тут непорядок, як ви називаєте так, а ми називаємо інакше. Але напряму вже це дійшло вже з вторгненням, коли у нас Максим Остапенко, нинішній очільник, вже по другому колу зайшов, він почав цю програму духовно-відновлення культурою. От у нас за 3,5 роки близько 2000 військових пройшло через неї. Що це означає? Там люди отримують екскурсійне обслуговування, у них заняття, майстер-класи, там кілька форм, є на один день екскурсія, є на 10 днів, але тим не менше відділ археології ми включили з самого початку, коли у мене розкопки, вони в розкопках приймали участь, так отримують майстер-класи, там по кераміці, екскурсії. І люди прості, тобто військові, зачасту там без вищої освіти, і вони кажуть правду. Так скажи, як називати? Були група людей із соціологів, ну, дядьки такі, ну прямо от я не знаю, тут видно, що дядьки такі, ну воїни, реально воїни. Стоп! Ти мені скажи, чому ти кажеш давньорусський? Так снова русский? От я чую русский. Чому снова якось мені стало не по собі? Я кажу, ні, стоп, ми все це міняємо. Тобто ніхто мені не казав, да, про те, що як правильно казати, але от люди самі підсказали, що давайте якось без русского. Бо там русский потенційно де чує це слово давньорусський, він вважається своїм. Ну, нібито така логіка проста, така сермяжна правда. І я думав про це. Ну, літературу до свою знаєш, і я звернув увагу, що саме, скажімо, там на заході України вчені вже з нульових писали «Княжа доба». Нібито все просто. Я тут загорівся, давайте, а що княжа? Давайте велика княжа доба. Ну, князі-то великі були, там той же Володимир, який похрестив державу, яка там за обсягами, мабуть, найбільше була в той час. Тобто великих князів. Ну, великих князів не пройшло. Я навіть десь щось і писав про великих княж. Ладно, але княжа доба пройшла, і от уже вопросу популяризації до питання я написав дитячу книжку і проводимо рока у княжому Києві. Ось. І вже ні у кого сумніву немає, мене не питають, який це давньоруська чи не давньоруська, бо нібито знають. Це інша категорія людей, от були військові, сказав, друге, це діти. Діти – це ж наше все, да, і вони кажуть правду. І бачать брехню дуже швидко, щось не те, і вони, чекайте, тут ж у вас то це. І треба відповідати. Тому питання, як робити? Робити, от питання, що, ну, треба казати правду. Однозначно правду. Як казав герой непопулярного нинче одного письменника, правду казати легко і приємно, да? Ось, і тому кажеш правду, тебе розуміють і вірять. Ну і потім пам'ятати, що ти сказав, звичайно, що записано. Ось. Питання, чого не вистачає ще, ну, крім рішення по термінології, да? Наприклад, нам не вистачає героїв. Давай так відверто скажемо, серед нас є військові, хто служив, там служить,
Чому у нас там головний герой там на сьогоднішньої війни це госпатрон, а не живі люди, да, от конкретно хто там знає подвиги, ми ще знаємо наші люди, хто там героїчно робив вчинки, там своє життя поклав, але патрон відомий всім, от просто. Якщо брати наш період, то, чого от мені не вистачало, навіть десь там по локальній історії тестувала, там якась там була передача, вони питають, наприкінці питають завжди, про що б ви хотіли знати, розказати. От мені не вистачає воєводи Дмитра, як його кинули тут одного в Києві в 1902 році, просто нікого немає, не князів, нічого, він один і тримав так оборону кілька місяців, якщо брати, якщо вірити літопису з вересня по грудень, і більше того, був поранений, якщо знову ж вірити, і настільки він вразив ворогів, що вони навіть залишили жити. Де цей герой? Де про нього книжки, фільми? А він, і реально, коли щоб Батий пройшов там пів Європи, міста брав по кілька місяцями облог, і тут дяденька один, тим більше ми знаємо, історики знають, що Київ в 13 столітті це не Київ в 12 столітті. Після 1170 року, 49-го, да, після погрому Боголюбського, пробачте мене, да. От, тобто це був закат Києва, по суті. А він зміг організувати оборону, щось робити. Тобто оце людини не вистачає. Тому мусять бути герої, які були в нашій історії, нам відомо за писемними джерелами. Таких, як воєвода Дмитро, можна ще знайти. Якісь битви, не просто ті, що нам відомі по грошових одиницях. Ті, що на грошах нема. Згадувати тих. Я народився в Радянському Союзі, я вам зараз про Молоду гвардію все розкажу. От до сих пір. Так вбивали в голову і про Тюленіна, і про Шевцову, там все. Чому я це знаю? Тому що кожен день пропаганда працювала, портрети всіх цих героїв були. Де зараз це? Де? Війна триває. Тому треба своїх героїв не стіснятися це робити. І хто не розуміє, в школах патріотичне виховання цього не вистачає. А я маю на увазі вчені, академісти мусять давати, скажімо так, ту базу, з якої можна плясати, да? І розказувати правду, але і виходить, що в популярній формі це необхідно робити. І щось таке. А от я про книгу дитячу цю свою згадаю. Реакція, от дивіться, то, що це така література необхідна, коли питають, на який вік ця книжка. І я кажу, для тих, хто вміє читати. Бо виявляється, батьки, да, вони спочатку читають, так швиденько раз прочитали, потім уже нібито знають, щоб дитині на якісь питання відповісти. Тобто, я побачив, що це такий пласт, нібито всі вчились в школі, і нібито так щось згадуємо, а по суті не знають нічого. І коли, особливо це для киян, дуже, пішла в Києві краще, ніж будь-де, тому що там описана топоніміка або об'єкти, які люди бачать в Києві. І діти зразу, отут, знаю, на Подолі, там, де колесо, зразу. І незалежно, я більше 50 зробив, мабуть, лекцій, презентації, тому що проєкт то не фінансовий, він такий був більше, починався там, неважливо, але я реально полюбив цю популяризацію завдяки цій книзі. Для першого класу, я вибираю мову одну, і до 10-го. Можна розповідати ту ж саму дитячу книжку, і вона заходить. Тому я вже написав власне продовження, це вже буде 1470 рік. Той же Київ, але вони вже там буде називати «Спроводи Марка у Великому князівстві Литовському». Діти подорослішали трохи, там сюжет, детектив навіть, щось там якесь там відчуття, якісь там починаються, там вже не діти. Але і зараз, може в цьому році не вийде ще до літа, навіть так, але і я знаю, що ті, хто купили першу і читали, вони візьмуть цю. Тому що ті відгуки, які я знаю від людей, там вона просто зайшла. І це один із таких варіантів популяризації історії, тому що коли я розказую про книгу, там на цих презентаціях, я оповідаю як професійний археолог за кожне слово. Бо якщо пишу, що це знаходилось, значить це розкопано. Це досліджено, це відомо. Або за писемними джерелами, або дійсно це розкопки. І там, хто знає мою книгу, там є QR-коди. Тобто ти можеш послатися, подивитися. І якщо слово там не зрозуміло про піро, що за піро, де воно, там можна знайти посилання. На жаль, я користувався, я плавно підходжу до чого Олександр казав,
про сприяння на Заході, користувався Вікіпедією. Я вже буду зараз менше це робити, бо це таке, я не знав, що там кожен може поміняти, що захоче. Буквально я поміняв щось, за мною поміняли навпаки. Приклад живий, бо у мене версія книги є англійською мовою. Мене підтримали мої колеги з Бронського університету, до речі, закупили, там в Британії, австралійці у мене купили 100 штук, і ті 100 штук. Тобто в Британії, наприклад, як Марк Фрісбен, професор Бронського університету, сказав, твоя книга – 48 бібліотеках Південної Африки. Тобто хтось читає, мабуть, може знає. Але там є сюжет, я намагався, не дивлячись сюжет там про 12 століття, але я намагався давати історію України. Живий приклад. І там починав там з Рюриковича, Олег, Ігор. І Олег, щоб послатись на Олега, я знайшов посилання Олег Новгородський. Тобто ми знаємо, що це у нас проходить, вибачте, 10 століття, ну, взагалі 9, да? 9 століття, коли був цей переворот, да, державний, можна так назвати, коли вирізали там верхівку, він приїхав з малолітнім Рюриковичем. Але вони кажуть, Новгородський, написано англійською, ну Новгород в той час не існував, взагалі місто не існувало. Але Новгородський, і мої колеги з Британії, як же так, ну тут Олег, ми що знаємо, що Новгородський? Я пояснюю ситуацію, виявилось, і таких місць багато. Я там поміняв якось, але коли вже почали там, ну, я співпрацюю там, ну, в науковому плані, він каже, а як же нам робити, от усадьба, садиба, що таке садиба, вони не знають. От те ж саме. Тобто такий лікбез треба проводити для оцих британців, да, наприклад. Але ми в цьому зацікавлені більше, ніж вони, тому що інакше ми свою історію зараз не подамо як свою історію, і вона буде проходити по те, що казав Олександр. Чітко, як же, Владимир, а не Володимир, дві різних людини. І це проблема. І, ну, і тут якраз вона така вже багатогранна, скажімо, там філологи мусять бути, історики, ну, та всі. Але я теж буду закінчувати швиденько, да, бо Кирил чекає на мікрофон. Мова йде про те, що подавати це треба, але в якомусь, знаєте, ще, мабуть, щоб була державна якась програма. Не те, що там зобов'язати, кожен історик може написати дитячу книгу, там, чи зняти мультик, чи ще щось, але якась, не знаю, ну, якась програма мусить бути, яка і полегшить і роботу вчителям в школі, тому що я, наприклад, знову ж повертаюся до книги, я почав її писати, тому що син мій молодший Марк отримав погані оцінки в школі з історії. Я казав йому, там якось, що не позориш, кажу, там, знає гімназії, що ти батько археолог, щось ти. Каже, підручники не цікаві. От ти розповідаєш цікаво. Я кажу, якщо я напишу, ти будеш читати? Буду. От, власне, він мене, дитина власна, да, і так мене підштовхнуло до написання цієї книги. І я думаю, а дітей таких багато, да, ось, і, ну, мабуть, професійні історики і археологи не відмовляться, хоча б починати зі своїх дітей, да, і піти трохи ширше, яким цікаво буде. Ось, ну, можна, да, передавати? Десь так. Можна. Я хотів би почати з прикладу. Я Кирило Галушко, проєкт «Історичний фронт» Інституту історії. Я співпрацюю з військовими в різних жанрах, у тому числі інколи, коли питаю, допомагаю з перейменуванням військових частин з уже підзабутих 48-ї гвардійської, новоросійської і так далі. Зараз вже ця структура помінялася, але поняття почесних назв, воно існує. І, відповідно, з одним штурмовим полком я намагався йому всіляко допомогти. Він київського формування, у них на прапорі нормально героїчно перевірено там Куша, Олимпів, там я у людей питав. Я з ентузіазмом, ну вони кажуть, треба щось героїчне про Київ, який там такий чувак, який в Києві, але всіх князів, точніше всіх, хто на курсах, розхватали. Бригади, там, і так далі. От, я лізу, ну, оскільки у них Куша, вона пізньосередньовічна. Я кажу, рицарство вас влаштує в Києві. Так. Ну, я поліз, поконсультувався воєводу Юшко Іванович. Обороняв Київ, обороняв Луцьк, значить, це перша половина 15 століття, значить, офіцер з комунікаційної роботи мені каже, Юшко щось не звучить. Це Юшко, що таке Юшко Іванович?
Так, далі, думаю, воєвода Притіч, який, коли обкладали Київ, значить, порятував його там до приходу князя Святослава, офіцер каже, його ніхто не знає. Ну, це такий собі глухий кут, бо у нас половину історії ніхто не знає, ну, на публіку. І відповідно незрозуміло, тобто або треба нав'язувати, або погодитися з тим, що не знають і не дізнаються ніколи. Я кажу, ну, можливо, варіант Київський козацький полк. Ну, не кажуть, давай. Значить, кажу, є два чувака, Станіслав Міхал Кричевський. Літа Речі Посполитої, прийшов до Хмельницького не через полон, а за вподобання, загинув героїчно в бою. Або запасний варіант Антон Жданович, який ходив також під час пізньої Хмельниччини на Польщу. Ну, що я отримав? Кричевський – це як Гарік співак. З нас ржать будуть. Я кажу, вашого стартера тільки в полку. Він каже, ні, в середньому по 40 літ. Я кажу, ну, це враження дитинства. Тобто я ще пам'ятаю, хто такий Гарік Кричевський, але я вже забув. От, і він мене не вискакує з підсвідомості на прізвище Кричевський. Говорю, Жданович, офіцер з комунікації виявився ерудитом, навряд чи його підтримали в підрозділі. Він каже, це нагадує прізвище радянського діяча Жданова. Я тут трохи офігел. Ну, і Кричевський не туди, і Жданова хтось пам'ятає. Я про Жданова останній раз згадував, не знаю, там, коли якийсь підручник писав. От, це така, як то кажуть, ситуація по палаті. Або ми його знаємо, або ми його не хочемо. Тобто це звична ситуація. І, як на мій погляд, я не в усьому погоджуюсь з паном Олександром. Це, звичайно, має бути простіше. Але навіть це простіше ніхто не буде читати. От, чим музей відрізняється від шкільного підручника? Тут лежать речі, які підписані, і є такі стенди, де якийсь текст, який прочитають, бо мало хто доходить до музею. Шкільний підручник, я доречний до створення шкільних підручників однієї із лінійки, це несамовита боротьба, це інструкція Міністерства освіти, експертні оцінки, порівняння продукції різних авторських колективів і видавців, і суперечки, які, бо зараз у нас йде оновлення 8 класу. Чи можна відрізнити поняття русифікація від зросійщення? От, ми сперечалися з колегами, тобто русифікація – це свідома політика, ну як ми вирішили, це спірне питання. Зросійщення людина може зросійщитися, переїхавши, наприклад, під час Столипінської реформи на Далекий Схід і перейшовши на російську мову і культуру, не маючи якоїсь там української інтегративної, це не навмисно, його ніхто не змушував. Чи спонтанна русифікація в містах, але вона спонтанна, це зросійщення. І гемор, який ми маємо в 8 класі, це 19 століття, не можна пояснити, чому в Галичині руська мова, собор руських учених, руська матиця, а далі руські партії. І підручник мляво щось говорить про те, що насправді це українці. Але ми загубили поняття русинів, наприклад, десь на рівні 6-го класу чи 5-го. Тобто немає розуміння того, що не руський русин – це давня самоназва українців, яка тривала на заході України до початку ХХ століття. Цього пояснення немає. А якби воно і було, його все одно ніхто не прочитав. Я як людина, яка 20 років готує до тестів з історії наприкінці 11 класу, а зараз же невдовзі буде 12, тоді вони ще більше забудуть 5 клас. Історія починається наприкінці школи з нуля і обіймає весь обсяг. Тому те, що написано в підручнику, я соромлюся своїм колегам, заслуженим вчителям, методистам говорити, це нікому не цікаво, і не буде цікаво, і ніколи не буде цікаво.
Але ми, оскільки пишемо ці тексти невідомо для кого, але дуже сувора експертиза, ми, по суті, вирішуємо ті питання, які має вирішувати Академія наук. Але в Академії наук є теми років на 5, а потім монографія. А тут треба підручник зробити за рік. Особливості модернізації, особливості імперіалізму, що таке націоналізм, особливості там українського національного проєкту. Це все вкладається в шкільний підручник, і я зараз на нього спираюся більше, ніж на енциклопедію України, в якій загальний нараз історії України написав я. Дуже хороший текст, мені подобається, але я забув. А тут я зараз працюю, от я проходжу 8 клас і багато цікавого дізнаюся. Тому є абсолютно різні градації споживачів історичної термінології та історичної інформації. Як свідчить армія? Там їздив я колись там ще в 15-му році до снайперів. І хлопець, який втік з ДНР, завербувався в нашу армію, він мені каже: історик, скажи мені, за що я воюю? Я кажу, ти ж добровольно втік звідти, і, значить, тут вже воюєш і стріляєш туди. Він каже, я знаю тільки, що тут свої, а там чужі. А ти мені поясни. Це пояснити неможливо. Тобто, як кажуть офіцери з виховної роботи, солдат, він як ребенок. Тобто, все дуже просто, чорно-біло, це наші, чи це чужі. Сказати про наші перемоги, значить, сказати, що поразки побивали, і це такий варіант. В школі щось прочитають, здадуть контрольні, забудуть, будуть знову вчити. Тобто це постійний якийсь процес. І після того, як вони складають тести, вони також забувають, бо це старий принцип склав, забув. Тобто більша частина суспільства там не читає, окрім якихось там відеоформатів, там тіктоків і так далі, це не робить її дебілами. Подивіться на Америку. Ми ще зараз трошки порядно виглядаємо, так би мовити, на тлі передової західної демократії, там і всяке таке. Тобто кількість, я не кажу вати в контексті проросійськості, а саме вати щодо відсутності інтелектуальних якихось запитів, це банальна більшість будь-якого демократичного суспільства. Тобто мають бути просто певні підходи, які просто накладаються рік за роком, і якщо в них дійсно, як Олександр справедливо сказав, буде коректна термінологія, то вона буде потім вибулькувати. Але коли потім, я не знаю, тобто питання русинів. Давньоруська держава, Київська Русь, княжа доба, хтось сприймає, наприклад, там ВКЛ як литовську окупацію, а це насправді просто другий період династичного періоду історії України, коли одна династія була Рюриковичі, а інша Гедіміновичі. Тобто ці шаблони, значить, якщо прийшли литовці, нас окупували. Ніфіга Київське Велике Князівство під владою Великого Князівства Литовського було давньою формою української держави, як і Русь. Як Русь називати? Там в тестах завжди є багато варіантів. Федеративна монархія, імперія Рюриковича, держава Рюриковича. Діти мають обирати ту штуку, яка написана в програмі Міносвіти, яку невідомо хто робив і переписував, але вони це забувають. Але для мене головне це повернути Русь в український контекст. Що це не русський, що це руський. Русин, руси. Звикнути до цього слова і до русських і росіян вже відгородити цей славетний період нашої історії. Але це навдовижу і, на жаль, дуже складна процедура, яка може передбачати абсолютно різні формати. Тобто, що написано ось тут, як характеризуються ці речі, що написано в шкільному підручнику, що відбувається на популярних YouTube-каналах, як говорять наше радіо і телебачення. Тобто, як то кажуть, через 30 років незалежності ми в цій ситуації на початку шляху, попри ті травми і негаразди, які з нами відбуваються останні 10 років. Тобто, пісня гарна, починаємо її знову. Вибачте, це такий скептицизм. Дякую. Якщо дозволите,
з приводу того, що, як казати, нам у нас часто немає, щоб бути на початку шляху. Треба якось жорсткіше, якщо боляче, то вирізати. Знову ж таки, досвід Це рекомендація до нового світу. ну, давайте я розкажу от, про ці дорослі, да? Знову ж спілкування у 4 роки з військовими, коли лекції, от я спас на березі, я копав рік, там територію, там якраз це дуже цікаво, там з Долгоруком історія. І знову ж, коли про русське, давньоруське, ну а чого ж вони беруть? Я говорю, ну дивіться, ну беруть тому, що у них свого нема. І коли, от всі ми дорослі знаємо різницю між гонораром і гонорією, от всі знають, да? І тому що коли вони кажуть древньоруські і русські, вони вважають своїм, тому що у них недостаток освіти, вони так хочуть. І будь що, ну коли от такий приклад кажеш, всі посміхнулися, говорять, а, тепер зрозуміло. Тобто, ну, як це русські, будь-що, але вони чіпляються за це. Ага, так, ясно, добре. І ще одна ремарочка, ну, з досвіду, коли, власно, коли люди, як вони, за що воюють, да, там був з снайпером гарний приклад. 4 роки досліджував смиробну майстерню кінця 11 століття, яка у нас на території митрополичого саду. І дядьки у мене там 2 роки копали, ну, приймали участь в соціальних розкопках. Ну, і, звичайно, там у нас є методика така британська, називається амфора, методика відновлення військових на археологічних розкопках. Вона консультанти з Міністерства оборони Великобританії, які нам розказали, бо вони вже роблять кілька десятків років, тому що у них там база по всьому світу, військові, поранені, тому вони допомагають. Археологія допомагає, виявляється, да. І, будучи, повертаюся вже до конкретного прикладу, дядьки, коли знаходять там смальту, да, смальту, ну, ми всі знаємо тут, що таке. І коли розповідаєш, що у нас це було, а там не було нічого, оцей захід, так у них нічого, болото, нема нічого. Боже мій, оце простий приклад. Сразу ясно, там болото нема нічого, а у нас тут мозаїка, оці храми, і храми, що коли плінфа, що таке плінфа? Плінфа взагалі в Європі називається римська цегла. Тобто це тупо доказ тому, що ми були частиною культури європейської, бо це римська цегла. Ага, ясно. І тоді я почув фразу, от я ж кажу, якби, я вже кілька разів це десь і проговорював, але у нас так, як в кіно, да, от, якби, ну, не почув сам, от сказав вагітка якась. Людина, один дяденька, там, 50 років, воїн, каже, тепер я розумію, за що воюю. Тобто за культуру, за те, що от те у нас вони крадуть, а це наше. От людина сказала, ну, військовий, бо у нас не ветерани були, а діючі військові, які просто з частин брали, нібито для цієї, ну, там, відпочинок, там, відновлення. І я розумію, значить, не зря. Тобто, коли на конкретному прикладі цей кубик смальти, він почув звідки, для чого і коли, все, людина мені все ясно сказав. Хоча у нього там і вищої освіти не було. Ну, таке. Найдіть мікрофон, Вадиму, до вас. Є 3 коротенькі ремарочки, 4. Однозначно Русь зберігати. Тут без цього ніяк. Це дійсно такий дуалізм, який, але треба робити. Термінологію прибирати древньоруське і юго-западноруське. Це теж те, що просто воно добре, що на 33-й рік незалежності у нас юго-западна железна дорога, але до кінця не перейменувалося, до речі. Хочу повідомити, що десь на весну цього року Український інститут національної пам'яті готує конференцію термінологічну. І це так, це не просто там відкриття карт, так? Є у нас карти. Ще запрошень нема, ще немає концепції, але є вже, в принципі, бажання бачити зміну термінології, точніше її виопрацювання термінології у нас і плюс переклади, так? Англійська, німецька, французькі мови, ну, мови європейські, як і кого називати, бо це потрібно. І наступне, що підручники. Кирилович, так там же в підручниках ще проблема. Якщо людина пішла після 9 класу, то вона не знає, що таке українська революція. І от начебто, дивіться. Якщо далі нікуди не пішла, так, а просто пішла розбудовувати країну після війни. Звісно, що. І у нас виходить такий дуже цікавий прийом, що саме давнє є на рівні казочки. Сказочна Русь. От ми там вчимо. Хоча процеси Русі впливають на подальшу історію, починаючи від того, що Хмельницький казав, що він самодержець руський, завершуючи чому гривню
і Тризуб Грушевський винурює. І от, звісно, дуже важливі процеси у нас опинилися в казковому такому облаці. І це теж питання до підручників. Діти, коли починають формуватися, от що так дорослішати, вони вивчають 19 століття. І у них починаються українські романтики, хіба ревуть чи не ревуть, хто там 100 тисяч чи 150 тисяч, і потім всі кріпаки, і ми виходимо вже з цієї школи, з таким, що ми вимочені, а то все казочки, великі герої. До героїв ще була ремарочка, дійсно, їх дуже мало, ті, що були, у нас їх забрали. І такі, наприклад, круті рицарі були, не рицарський епос наш. 1147 рік в Володимирі у нас відбувається турнір, і дітям боярським подягають пояси польські рицарі, посвята в рицаря. У нас хто такий Ольбах Ратиборович? Ну, так запитайте. Ну, це Олексій Попович прототип. А оцей герой – це син посадника, це людина, яка власноруч вбила і Тларя хана Половецького, як Одесей, в принципі, не чесно, але вбив. От. І таких людей, як Ян Вишатич, який в 90 років гнав Дунаєм половців, та 1113 рік. Ми їх просто не знаємо, тому що воєвода Дмитро – це елемент, бретищ. А той хлопчик з мотузкою, який під час собою, та це теж через табір. Так, через табір. Скільки таких імен? А наш Ростислав Михайлович, князь, який то він в Хорватії, то він там в Сербії, то він цар болгарський проголосив себе. Ну, це взагалі елементи. Це просто ми не розуміємо, що у нас величезні скарби цих реальних героїв. Я вибачте. Дякую дуже. Я маю трішки часу, щоб теж додати пару реплік. Тут дуже цікаві спостереження. Тут не обов'язково, от, залишаючись в межах нашої дискусії такої. Багато з чого можна почати. Ну, от до останніх моментів про героїв мені просто спала на думку от і про те, як зараз використовують пам'ять про цих давніх середньовічних діячів. Здається, існує полк, але точно спеціальних операцій, який носить ім'я князя Ізяслава Мстиславича. От хто так, як кажуть, без Вікіпедії, без штучного інтелекту, згадає, хто він такий. І тут це ілюстрація отієї проблеми, про яку сьогодні говорили вже. Про те, що існує там трійка, п'ятірка найвідоміших діячів раннього середньовіччя українського. Це, причому половина з них – це князі того періоду, про який ми дуже мало знаємо, там, до Володимира, там Олега згадають, Святослава. А це діяч середини 12 століття. Надзвичайно яскрава постать. Як політик, як полководець, київський князь, про якого ми знаємо дуже багато. Ми знаємо, коли він точно помер. Ми знаємо деякі події з його життя з точністю до навіть не те що дня, а години часом навіть так. І тим не менш він не широко відомий. І отут постає проблема, зокрема, в розрізі того, як розповідати про цю історію в музеях. Деякі сюжети люди одразу не вловлюють, і є спокуса обмежитися лише тим, що вони точно вловлять. Але тоді ми закриваємо оцей просвітницький момент, оцю місію просвітницьку, тобто додати щось важливе до того, що вони вже знають. І от, згадуючи це військове формування, я дуже радію, тому що це один з методів, можливо, не основний поширення таких знань, але дуже важливий, маркувати принаймні, що це є, це варте пам'яті. І оця проблема стосується теж того питання, яке порушували, про термінологію, про назви, про назву Русь в нашій історії і пам'яті, і в тому, як ми про ті події розповідаємо. З одного боку, справді, от, як кажуть, на вході у людей може бути така реакція, про яку говорили. Русські, це щось одразу спалахує ліхтарик в голові, це не наше,
чому ми їх так називаємо. А з іншого боку, ми ж не можемо забувати і не можемо віддати цей термін, який функціонував серед українців, ну, поки що більше, ніж етнонім українці, та, наскільки століття, якщо порахувати, там 800-900 років він існував. Так що і тут, от пан Олександр згадував цього цікаве порівняння Болеслав, Стефан, да, і Володимир. І от у наших західних сусідів становище в чомусь легше, тому що от назва Польща в формі спочатку латинської Полонія, от як вона виникла близько 1000 року, так вона далі існувала. Як етнонім Мадяри виник більше 1000 років тому, так він і існує. А у нас відбулася оця зміна, і ну, вже в модерний час. Та? Тобто люди, які жили на цих теренах, там в 12 чи в 13 столітті, розмовляли давньоукраїнськими діалектами, але мали саму назву Русь. І цей момент треба пояснювати. Та? Ну, тобто, може, тут залежно від аудиторії, якими аналогіями, гонорари чи не гонорари, я не знаю, тут вже залежить, та, і дитячий, мабуть, інакше аудиторії, але оцей принциповий момент ми маємо пояснювати. Тож ви запам'ятали. Ну, тут я просто мусив запам'ятати, бо тут така роль. Але загалом, так, мусимо цей момент чітко пояснювати про те, що народи і країни можуть міняти назви, але це не означає, що це щось зовсім інше. Так, і можна було би сказати ще багато чого, але я би хотів, щоб ми розпочали цей другий наш етап більш інтерактивно. Так, до слів пана Вадима, короткий приклад. У 1860-ті роки в Європі народилася нова країна з назвою Румунія, що дослівно перекладається як країна римлян. І всі герої, які існували в межах Волощини чи Молдови, господарі, князі, це румунські правителі. Перепрошую, я також хочу блимнути ерудицію. Французькі підручники останні 150 років починаються з фрази «наші предки галви». Не франки, а галви. Вони якось це пережили. Російські підручники починаються з Так, добре. Ми тоді відкриваємо другу частину і очікуємо запитань. Ну і так само продовження реплік серед наших учасників. Так, другого мікрофону немає. Так, тобто це буде. Добрий день. Я з нетерпінням чекала моменту, коли можна задати питання і поділитися своїм досвідом, і дізнатися, чи правильно я роблю в щоденній своїй практиці. Я спеціаліст з міжнародних зв'язків в Національному заповіднику Софія Київська, і я дуже часто проводжу екскурсії іноземним делегаціям. Стосовно того, як я подаю термін Русь, на початку, коли ми йдемо до собору, я одразу кажу, що собор було збудовано в період розквіту середньовічної України або ж Русі України, і підкреслюю, що не плутайте Русь з Росією, бо цю назву було присвоєно московитами. Далі, коли ми заходимо вже в собор, то я також розвінчую цей вислів, що Київ – це мать городов русських, показуючи напис над орантою, цитату «Господь посеред неї», тобто міста, він не пошатнеться, Господь допоможе йому, коли рано настане. Що якраз з цієї цитати з Біблії почалася оця ідея, що Київ – це мати міст руських, маючи на увазі Русь як Україну. І підкреслюю, що в той час, коли собор вже стояв, Москва ще навіть і не існувала в проєкті. І також, боже, стільки було питання, вже забула, чи хотіла далі сказати. Ну, і також я згадую, що термін «Україна» зустрічається в літопису в 12 столітті, це більше як внутрішня наша назва, а за кордоном, там, в Візантії, ми були відомі як Русь. Чи це вірно з історичної точки зору? Це перше. А друге, хотіла уточнити стосовно того, що дійсно, як пан Олександр зазначив, що мова музею – це мова емоцій. Це так, абсолютно, але треба також ще зважати на
ерудицію екскурсантів, тому що буває, що в них свідомість взагалі споплюжена якоюсь пропагандою супроводжуючих людей, як я помічаю навіть з адміністрації, можливо, іноді. Тому що один раз, ну це не Росії стосується, я розказувала, що собор було відреставровано в часи Мазепи, і було дуже мало часу, ми робимо прохід, і я чую, як похибки, це якийсь кардинал з Риму, з Ватикану, питає, а хто такий Мазепа? А йому україномовні супроводжуючі кажуть, ну це ж що Петра зрадив. Ну, тобто підготовка їх нашими іноді співвітчизниками може бути просто ганебна. І ти просто вже дослухаєшся до них і підлаштовуєшся, і просто не ведеш екскурсію, а розвінчуєш якусь їхню сумнівне уявлення. Але з іншого боку, бувають такі туристи, що ти навіть губишся що і сказати, щоб в рівень з ними стати. Одного разу на екскурсії був колишній посол Великобританії Мартін Гарріс. І коли я розказувала про середньовічні написи графіті в соборі, то він попросив мене показати, де саме знаходиться напис «Господи, поможи рабу своєму Мартинові». Бо він же ж Мартин, йому цікаво було. Я розгубила, дзвоню Корнієнку, заступнику з наукової роботи. Він мені на пальцях показав, де цей напис знайти. Ми з ним разом знайшли з ліхтариком цей напис, і він мені каже, ну ви ж в курсі, що закінчення «ові» – це типова риса саме української мови, що це добре, що це староукраїнська мова. Одним словом, треба завжди дивитися на конкретну ситуацію, бо якщо зовсім забути всю конкретику і дати, то можна і самому забути це все з часом. Дякую за увагу. Отже, чи вірно, я розповідаю про термін Русь. Дякую. Я одразу зреагую щодо дат. Тобто мені здається, що тут ідея була в тому, щоб просто зберігати певну здорову пропорцію. Ну там приклад, 1, 2, ну ми ж зовсім без імен, без якихось хронологічних орієнтацій не можемо зовсім. Це не в вакуумі, але просто йшлося про те, щоб не перенасичувати оповідь. Так. Багато питань прозвучало. Я дійсно продати зараз скажу так, що ще датами, наприклад, заснування Софії можна сперечатися в різних етапах та згадувати Тітора Берзебурського, який тут не був, але все знав про Київ. Та можна все згадувати. Можна згадувати графіті Висоцького, там 1032 року, там який він знайшов, можна згадувати Нікітенко, яка знайшла графіті Володимира Святого вже на штукатурці. Можна все згадувати. Тому 1000 років тому цей собор був збудований. У людей, тут вже треба психологію відходити, у людей не існує. Я можу зрозуміти, коли мені кажуть, Чорнобиль бахнув у 86-му році. І я прив'язуюся, я 83-го, ну так, я пам'ятаю, все нормальна прив'язочка. Вибачте, якщо він скаже, що він член партії з 95-го року, ну, мені це нічого не означає, тому що у людей дата сприймається, наприклад, круглими цифрами, дійсно, а інколи хронологія сприймається так. Після Єльцина став Путін, да? От і все. Тому про Русь розповідати треба обов'язково, і це проблема, тому що у нас відсутнє в цілому за кордоном, відсутнє розуміння, що таке насправді Русь, і коли пан Кирило говорив про що таке це імперія Рюриковичів, це держава. Насправді це було велике акціонерне товариство, де у кожного було свої акції по всій території. І Києвом володіли кілька гілок Рюриковичів до останнього. Там на Дорогожичах Чернігівські поставили село до Ольговича церква. Тобто це все таке. Мені здається, що головне в цій історії, як говорити про Русь, то намагатися в першу чергу для іноземців, можна ж на різних іноземців натрапити. Якщо Лондон, це зрозуміло, це Британія, це Римська імперія, та десь початки, то, наприклад, Вашингтону не так багато років. Вибачте, нас, коли обрали гетьмана Богдана Хмельницького, Вашингтону ще не було, так? Можна так казати. Але це ж неправильна теж історія. Ми з ними не сперечаємося, але треба свою правду все ж таки вмонтовувати. Дуже дякую за вашу роботу. Дивлюся, у вас в Фейсбуці постійно якісь гості приїжджають, такі, що ж з піднебесне таке враження. І класно, що ви розповідаєте їм, а не хтось інший. Дякую. У мене, по суті, та ж сама халепа, там, на прохання частини української громади у Франції. Я вже закінчую історію України для французів, не дуже довго. І я якраз, оце мука, для мене то більш-менш, для перекладачки.
Русі є, князі, принци, архонти, там, статуси, там, і всяке таке. А Хакан зі статусом імператора у візантійському ранжиру, як Шарлемань, тобто люди, як то кажуть, поважні. Як на мене, хороша штука їм нагадувати, коли ця споруда вже стояла, собор Паризької Богоматері ще чекав свого створення, не кажучи про собор Святого Петра в Римі, Святого Павла в Лондоні. Тобто тут такі штуки, але все ж таки, як мені здається, я з цими стражданнями мушу наголошувати, що все ж таки Русь – це дійсно наше, як стара назва. Як то кажуть, як мала історична чи велика історична батьківщина. Але це, звісно, у вас має залежати від того, який вишуканий контингент до вас приходить і з якої країни, тому що на кожну є свої асоціації, які могли би вплинути на їхню оцінку того, що у нас. Тобто англійці навряд чи будуть говорити про собор Паризької Богоматері, а французи про собор Святого Павла. Або там, що Київ був за населенням там близький до найбільших міст Європи. Але наші вам рекомендації від мене, якщо ви самі проходите горніло, тобто це не просто підготовка якоїсь довідки для іноземної аудиторії, ви це розповідаєте, і я думаю, що у вас в цьому плані досвід більше, ніж у мене, бо я пишу, а ви з живими людьми маєте справу. Дякую. Ще є запитання? Нещодавно пан Алферов проводив в книгарні «Сенс» лекцію про дату заснування Києва. І висловив думку, що дату можна визначити, історична наука визначає дату сталого, постійного існування життя на території Києва. А на території теперішнього Києва люди то сходились, то розходились в результаті пожеж, набігів, тобто сталого існування довгий час не існувало. Тобто пан Алферов поставив під сумнів дату заснування 1500-річчя Києва. У мене запитання до панів істориків. Як би ви трактували дату заснування нашого рідного міста? Прошу не гніватись на Олександра. Він казав правду. За це, скажімо так, останні, мабуть, 20 років археологи обережно, київські археологи обережно казали про те, що це неправда до Олександра. Але було складно казати, тому що авторитет Петра Петровича Толочка був дійсно дуже великий. Правильно, неправильно, тобто тут інше питання там до персони, але там за партію політики Путіна треба сажати в тюрму, так. Але з 30 монографій по Київській Русі, по Києву, вибачте, напишіть, потім будете критикувати, якщо так казати справедливо. Треба відштовхуватись від культурного шару. Дійсно, є чіткі положення, що ми називаємо містом. Це безперервна життєдіяльність на одному місці. Ми можемо зараз сказати про, скажімо так, останню чверть 9 століття, де безперервно фіксується культурний шар як в верхньому місті, так і на Подолі. Воно якимось дивним чином стикається з приходом того ж Олега з малолітнім Рюриковичем Ігорем. Тобто ми можемо казати про існування саме міста. Те, що люди жили, про це писав там обережно, я кажу, за ці 20 років там Віталій Козюба, Олексій Комар, Михайло Сагайдак, хоч вважався лучшим Толочка. Вони обережно про це писали, зараз про це, я перепрошую, мені польські колеги замовили, я ще я не знаю, якого, років 10 тому в Портлені робив лекцію таку популярну, скільки років в Києві. Потім зібрав там компіляція всіх відомих робіт наших колег, і власне свою думку. Тому що я досліджую Київ, Поділ, і в мене я додаю від себе, що ще одне з основних критеріїв міста – це стала планувальна структура, вулична мережа. І у нас зараз доведено, що структура, яка народилася в 9-му, в 10-му, 9-му у нас мало даних, але вони є, але мало.
але з 9 століття існувала до пожежі 1811 року на Подолі Києва. Тобто це європейське місто зі сталою вуличною мережею. І оце є місто. А те, що зафіксовані кілька об'єктів, насправді те, що Толочко робив свою доктрину, там було 2 житла, здається, на щось і різних періодів, ну, так не можна робити. Але, ну, я більше знаю, що це було політичне рішення. Як писали, здається, Климовський Сергій там в своїй книзі це теж написав, що ми взагалі могли отримати 2000 років. Вони хотіли по 2 скарбам римських монет зробити в радянський час. І пішов торг, що Толочко ще витримав 500 років, щоб менше сміялися з нас. Да? Ось, насправді. Тобто тут не справа в тому, що хто довше там чи давніше. Це, ну, якщо ми мусимо казати правду, то так, приблизно. Таблички нема такої. Ну, але у нас є літописи. Тут, я ж кажу, дуже дивно, коли археологія відповідає літописним свідченням. Зміна влади з'являється, і перший, ну, якщо вірити дендрохронології, перший зруб винайдений на Подолі 887 рік, тобто, ну, 9 століття кінець. Да. Ну, от про це можемо казати. Так що все правда, Олександр казав вам. І єдине, знову ж, це ж як от з Київською Руссю. Треба якийсь Вселенський собор, я не знаю, щоб один раз вирішили. Там, ну, авторитетні люди є в археології, є київські археологи відомі, які я назвав прізвища, вони всім відомі. Є історики відомі. Зібратися разом на якомусь, наприклад, вашому інституті і сказати, давайте вирішимо так, хто проти, киньте камінь. Якщо ні, тоді пишіть, як ми кажемо. Ну, наприклад, так, очень так жорстенько, так, я не знаю, так, руководящою ролью якоюсь там. Бо... Тобто ви вважаєте 1200 років? Ні, я вважаю, скажімо так, з кінця 9 століття. Тобто 900, значить 1100, ну там є, ну ж дати точної нема. Ні, точно, ніхто Да, не робить. да. 1000 років. Але красиво прив'язати до 832 рік, здається, да, Олег? Тобто по літопису прив'язати до приходу Олега з малолітнім Рюрика, де в літопис там красиво, поетично. Тут буде город, оце що згадували цю фразу, там мать родов русських, бла-бла. Але це було б, мабуть, правильно, наприклад. Ну, таке. А я ще можна, про це раз уже мікрофон дістався, згадували вже Болеслава Хоробова кілька разів. І про приклад, бо я вже трошки, бачите, я людина вільна, але кажу, що треба трошки тиснути, да? Бо людям, ну, інколи треба. Під Познанням в Лідніці, да, там остров Лідніцький, де початок польської державності, перший Пясний і так далі, там років 20 проводиться класна конференція федералів, це присвячено там, поховальному обряду, я там багато разів приймав участь, але ну, там же острів, водичка, ми купаємося з селом. І 5 автобусів, де сіли дітки такі маленькі. Я кажу колегам, кажу, що таке у вас? Якийсь вихідний чи свято? Ні, каже, це державна програма. І от таких олівців везуть. І хором, а хто у нас був князь? Я пам'ятаю хором оці з 5 автобусів, там 200 душ, там, Болеслав Хоробрий. Вони знають. А чому, каже? Тому що обов'язкова програма, що діти в такому віці мусять проїхати і послухати лекцію про початок державності нашої країни. Заставляють. А музей з цього ще й має, ну, це ж вхідні квитки. Та й все. І тоді вони знають це. Ну, щось таке. Я мовчав, бо я не археолог і не медієвіст, але я оболонець. Це накладає певні обов'язки. І у нас є такий актив, який займається парком Наталка, річкою Либідь. Здається, ми з паном Олександром колись почайно, да. Потрапляли на ці заходи, і організаторка мені говорила, ну ви ж вірите, що ось тут починався Київ. А там було Зарубинецьке поселення, я так розумію, початку нашої ери, що Києву 2000 років. Я повторив ті ж самі слова, що сказали колеги. Вона на мене категорично образилася. І остання пропозиція, яку я запропонував, з огляду на ті ж самі критерії. Давайте будемо вважати, що оболоні 2000 років. Вона старша за Київ. Це набагато простіше. Києву 1500 чи 1100, а нам 2000 років. Ви ж дивіться, попри всі ці заплави, тут же якісь халабуди стояли, такі ж самі як Зарубинецькі, тільки там на сваях.
От, значить, безперервне можливе поселення, хоча подальшого археологічного матеріалу немає після 10 метрів піску, які намили під житловий масив. Але це просто анекдотична ситуація, хто старший, а хто мусить бути старшим. Так що, бачите, я тоді на лекції сказав патріотичну думку про датування Києва, бо все ж таки я підкреслю те, що от археологи... Що таке місто? Давайте з вами поїдемо. Місто – це планування, і місто – це завжди оборона. Фортифікація. Але постійне проживання на одному місці. На одному місці, так. Якщо це поселення, яке не має фортифікації, то це не місто. Правда? Правда. Це поселення. Це поселення. Плюс там ще адміністративна сакральна влада. Так, влада. Відповідно, Київ як столиця, як місто формується дійсно в 9 столітті. У мене думка, що це все ж таки раніше це 839 року згадка цього, що десь очевидно було. До цього це було поселення, але теж поселення, яке відігравало свою роль в, скажімо, в торгівельних операціях. Тому поселення, місто, резиденція, це теж треба розуміти. З 12 століття в Києві київські князі не сиділи, вони були по резиденціях, на Дорогожичах, так, Володимир Великий на Спасі на Берестові сидів. Змінилася топоніміка повністю. Якщо нас третиписець каже, що двір Києва був там, де зараз нині Борщів втік, у нас є вулиця Борщів втік, але це чи це Борщів втік 9 століття, скажімо, там, чи 10-го, чи ні. Все дуже складно. Єдине, що скажу, що Київ – це, нам треба розуміти, це сакральний центр Східної Європи, християнський центр, торгівельний центр, в цілому центр однієї з молодих імперій, який існував. На моє переконання, все ж таки початки Києва дійсно треба туди от на період 5 століття як поселення, як місце осідків, місце перетину, але от як місто конкретно з фортифікаціями, то тут же слово з археологами, і я довіряю вашій конкретній думці, тому що, ну, як казали археологи, пісок покаже, хто ви. Шановні друзі, багато питань. Я би дуже просив, по-перше, короткі і чіткі питання, і, по-друге, триматися саме в межах тієї теми, бо ми тут можемо говорити про все. Це дуже цікаво, але ми мусимо триматися. Я хотіла тут зробити зауваження стосовно попереднього вашої аргументації стосовно датування Києва. Чому всі так в нього чіпляються? Тому що ось цей сам метод подачі аргументів в тому, що ось дивіться, там коли стояла Свята Софія, то там десь в якійсь іншій країні ще щось не збудували. Тобто цим треба пишатися, що у нас за цей час була така цивілізація, а в інших місцях такої цивілізації не було. І ось саме такий підхід популяризації, як на мене, формує запит на те, що ага, значить, чим давніше, тим краще. І звідси ось цей широкий погляд широких, ну, об'єктивно широкої аудиторії про те, що а може там від скіфів, а може від трипільців краще. Ну, цивілізація ж. Саме ось мені здається, саме ось така форма популяризації, коли ось цим більш давнішнім контекстом чомусь треба обов'язково пишатися і порівнювати з тим, що у когось такого давнішого не було, і створює ось цю проблему, що для широких мас дуже, дуже важливим є заснування Києва там не 1500, а 2000 років тому, або 3000 років, або там Рим шукати на території Києва. Тобто це один момент. Як на мене, ось ми якби самі люди, які займаються популяризацією, в цю пастку потрапляємо таким чином і не бачимо ось цієї взаємозалежності. Це один момент. А другий момент це, ну, це коментар з цього приводу. Можливо, ви з цим не погодитеся, я не знаю. А другий момент це про те, що ви говорили про як іноземці, ну, західна умова, західна академія, дивиться на наші терміни, на те, як трактується історія там тієї середньовічної держави України або інших моментів. І ось я в своїй діяльності, я працюю в Національному музеї історії України, займаюся історією періодом залізної доби, ранньої залізної доби. І ось я дуже часто зустрічала, коли намагалася показати альтернативні і терміни, і трактування певних історичних періодів, альтернативні до того, що викладають російські вчені, які мають довшу історіографію питання. Я отримувала, по-перше, реакцію недовіри,
тому що спираються в основному на книжки, каталоги, виставок. Те, що видано англійською, переважно з російським контекстом, ну, тому що писали переважно росіяни, як привілейована частина академії в Радянському Союзі, в Російській імперії і так далі. Це по-перше. А по-друге, зараз ще нова фішка в тому, що ви травмовані війною, українці. Тому ви не можете бути об'єктивними. І ось ця ваша травма, ми розуміємо її, ми вам дуже співчуваємо, але ваша травма не дає вам права сперечатися ось з тими поважними вченими, як Петро Петрович Соловський, наприклад, та ось у вас був цей аргумент, ви напишіть там спочатку 20 монографій, а потім сперечайтеся. Так у Петра Петровича які привілеї були? Він міг спокійно сидіти і цілими днями писати ці книжки і отримувати за це бонуси, в тому числі ордени від російського уряду або там президента. Розумієте, тут трохи різний фокус. І ось з такої точки зору Західна академія дуже часто дивиться на українських вчених. Тим паче, коли росіяни продовжують приймати участь в різних міжнародних заходах, наукових заходах, а українська стратегія в цьому плані дуже слабенька, і в принципі немає як на мене системної реакції на те бойкоту або там намагання писати офіційні запити про те, що недопустимо приймати вчених, які там вивчають окуповані території, наприклад, розкопують археологічно з Росії. Тобто ось оцей весь цей шквал питань, по суті, він підважує, особливо от війна, як аргумент, він підважує об'єктивність ваш, як вчених, тому що ось ви зараз живете в війні, ви травмовані. Що ви думаєте з цього приводу? І як, якщо, можливо, ви знаєте, як з цим боротися, тому що в війні це дуже актуальне питання. Дякую, я би тільки про це динамічніше, тому що Ну, насправді, це дякую. Справа в тому, те, що от перше ви казали, як подавати, тут, мабуть, ну, це чисто психологія, да? Кому що й казати. От пані Софія Київська саме так казала, вона, я бачу, яка група, да, що можна втратити в халепу, на фахівця нарватися, чи дивлячись, яка національність. Можливо, треба Я нічого не це питання де і як. І обставин, коли вона створювалася. Тобто я її наш не міряв. Завжди будуть люди, які будуть говорити, що українці від шумерів, там і так далі, і так далі. І цим псувати репутацію нашої історичної науки, бо московська пропаганда буде показувати там Бебіка, згадувати там тому подібні речі, що Україна батьківщина слонів, і тому українські історики всі дебіли. Але українські історики не мають адекватної можливості відповідати профанаторам. У них абсолютно різні майданчики. І мій досвід там, як то кажуть, була книжечка «Міфи і фальшивки про походження українців», збірка не моя особиста, де мовознавці, були історики і археологи. Воно має вузький спектр. Тобто ці люди завжди будуть. Але якщо ми знайдемо щось давніше, або, наприклад, Софія давніше за
собор Паризької Богоматері. Вибачте, я це сьогодні вигадав прямо зараз. Але це, можливо, є фактом. Тобто є це певний аргумент для порівняння. Тому що нам робити з тим, що на території України в культурному шарі відзначилася найбільша кількість інших народів взагалі у порівнянні з іншими країнами Європи. Це ми себе придавнюємо, ми не можемо придавнити нашу територію. Вона є нашим культурним здобутком. І до палеоліту і королевської королева в Закарпатті 1 мільйон років тому, тої істоти, яка була не в вишиванці і не в шароварах, це наша істота. Вона там жила. Як і Кирилівська стоянка в Києві. Тобто можемо підданути там на скільки тисяч років Києву. Кирилівська. 12-14 тисяч років. Тобто таке завжди буде, але ми не маємо виплескувати дитину разом з водою. Тобто, чим ми давніші, особливо в порівнянні з кимось, це передусім для елементів там, нашої гідності. Але хтось буде брати в науковців, а хтось шахраїв профанаторів. Це, на жаль, соціокультурний факт. Це, вибачте за розмову. Повернемося до теми, чи Мусимо. я маю трошки досвіду в цій темі 21 по 25 працював в краєзнавчому музеї, керував у Бровольському пан Сергій і пан Олександр неодноразово бували у мене. Що Де саме прийшов? Бровольський краєзнавчий музей. Що хочу зауважити, ми маємо торкатися в першу чергу історії державності, починаючи з терміна Русь. Тобто по своїм лекціям і екскурсіям пан Олександр був на даруванні першого срібника 21-го році в Бровольський краєзнавчий музей. Я помітив таку тенденцію. Коли дитячі групи проводяться, їм не цікаво, звісно, хронологія, вони не запам'ятовують, але вони, коли дивляться на монети, на тризуб, і питаєш у них, що це, а це наш герб. Якщо монеті більше 1000 років, то скільки років нашій державності? Діти хором відповідають так. Ми круті, нашій державності більше 1000 років. Оце марки. Оце марки. Друге, що я хочу зауважити. Термін Русь десь закінчується 14 століттям вже часами Володимира Ольгердовича. І саме за тих часів, за часів входження до Литви як самостійної структури, ми маємо державну мову з 1345 році, 11 січня, яка панувала на оцій території від Чорного до Балтійського моря. Тобто, це теж акцент. Про це теж треба розповідати. Тобто, наша мова була державна. Тобто, ми маємо непереверівну тисячоліття історію державності. Це для легкого засвоєння. Тобто, а у кого є якісь думки по цьому поводу? У пана Сергія чи у пана Олександра можна поправити? Власне, те, що ви кажете, от ми зараз про це говорили, можливо, без дат, без конкретики, але опиратись на те, що важливо. Держава виникла, і ви можете подивитись на цій монеті і герб зараз нашої держави. Це спрацьовує для людей без освіти, для дітей, які хто мало знає, але хочуть знати. Я, наприклад, тут якісь фрази не входять в голову, я вже кажу, там для дорослих, там на екскурсіях, чи от військового в основному, мені соромно, я оце не знаю. Це не соромно.
соромно не цікавитись, не знати не соромно, незалежно від віку. І коли це просто людина дана прості речі, тому отак, це от держави, значить, ми тоді були, все, і крапка. А все інше хай от академісти і вирішують, скажімо, на якихось реально наукових форумах, які мають право, скажімо, запускати це, вибачте, в народ. Так? Ну, це маркер, так? Тризуб – це маркер. Давайте вже не будемо в деталізацію, але це сучасний герб, це від Володимира. І діти засвоюють оце побачення, так ми круті. У мене є відео по цьому футболу. Ми круті, нам більше 1000 років. І оце перепрошивка йде. Давайте трошечки, бо це теж така напівправда. Я Тризуб виникає у Володимира, і він у Володимира, після Володимира він існує в інших графічних виконаннях ще трошечки. І він відновлюється абсолютно штучно в 1917 році. Грушевський знов таки бере знак, про який не знали і 1% нашої держави. Так? Це було така, але це була оця от різка форма дії, яка, звісно, підкреслювала. Момент наступний, те, що завжди ми говоримо про Русь, і Русь, вона зрозуміла, можемо сказати, ось Русь, ми її відчуваємо в 9 столітті, ми її бачимо, про неї пишуть, про неї говорять. Я завжди задавався питанням, а Русь це, ну добре, якщо в порядній галицькій сім'ї, де Іванко і Марічка народився син Хуан Карлос, це про Інгвара і Хельгі, у яких народився син Святослав. Добре. Династія наполовину скандинавська, очевидно. Хто там по татові чи по мамі, не знає. Так прийшло дуже багато найманих місцевою аристократією вояків, таких потім Володимир всіх відправив тисячі візантіїв, бо вони стали непотрібні. Добре. Небезпечно, не потрібно. Добре, вони сиділи не в Чернігові, а під Чернігові, не в Києві, а в Китаї. Так? Вони сиділи на Юрковиці сиділи. Так? Вони сиділи не там, де сиділи тут місцеві хлопці. Але питання, окей, але звідки взявся цей корабель, та, і хто сформував цю Русь? Невже це сформувало там 700-800 тисяч хлопців з сокирами і мечами? Очевидно, що ні. Ну, а хто був? І отут я завжди стикався з цією проблемою. Акцент історичний ставився в СРСР про те, що от має бути влада вгановувати ці умовні, це 9 століття. А що було до цього? І от питання племена. Ми дивимося на них, все ж таки були племена, були інституції, були території конкретні. І, можливо, це було в тому Слов'янському морі, і це і були ті протодержави або держави, яка на себе відчувала, своїми податками, своїми вояками. І от тут складність в тому, що ми державність розуміємо от під Русі, але Русь це не є нашою, скажімо так, першою продержавою. Був інший вона. Але Русь дала нам спільну міську культуру, і копають археологи чи в Галичі, чи в Чернігові, то став та сама кераміка. І між так. Тобто це якась така була достатньо штучне утворення, але воно призвело до того, що ми, по-перше, на території сучасного Східної Європи не існує такої держави, як Галичина, чи Волиня, чи Подолля, чи Сіверія. А існує... Перше написав літопис, то і бачиш. От так. Тому це дійсно дуже цікаво, що було до цього і як ми тут точно взяли. Як ще розповідати? Так, ще питання, прошу. Дозвольте. Так, прошу. Дякую. Товариство, всім доброго дня. Старший лейтенант капеланської служби Дмитро Каран. У мене якраз запитання до середньовіччя нашої держави. Стосується воно Іллі Муромця. Командування моєї частини вирішило клопотатися перед вищим нашим командуванням про присвоєння звання нашій частині Іллі Муромця. І тут такі колізійні питання, які я хотів би поставити нашим шановним історикам. Ілля Муромець. Відомо збили, що якраз він проходив свою ратний подвиг, звершував діяльність на територіях сучасної Київської і Чернігівської областей. Чи він був родом із Морівська, того, який знаходиться за Десною, посередині дороги між Києвом і Черніговом, чи був з того Мурома, який знаходиться за 1000 з чимось кілометрів від
Києва? Тут коротка відповідь, я думаю, може бути. Коротка. Давайте так, 1580 роки, Іон Кміта Чорнобильський вийшов в своєму листі. Перша у нас є текстова згадка про Іллю цього. Він пише, а де ж славний богатирі наш Ілля Муравленін та Соловій Будимирович. І він закликає до старого рицарства українського, так, до руського. І зрозуміло, що Ілля Муромець, точніше Іллейка Муромець, був такий герой, це початок 17 століття, це розбійник московський, який себе назвав Петром Федоровичем Царем. Ілля, який був билинок, це цикл нашого цього Київ між Києвом і Черніговом, зрозуміло. Тут він лежить і спочиває в Києві, був вбитий, ми знаємо, приблизно 1204 рік орієнтовно, коли на речці Києва Ростиславича напав половці на Лавру, якщо це про це швидиться. Те, що Ілля існував, і те, що його називають перше джерело Муравлянин, говорить Муравлянин про те, що не про Муром йшлося, безперечно. Я, якщо можна, додам ще одну річ, трошки ще глибше щодо Іллі. Якийсь Ілля, якийсь рицар на ім'я Ілля, якого пов'язують з Руссю, відомий з німецьких текстів 13 століття, ось таких епічних рицарських романів 13 століття, і от він фігурує як представник цієї країни. Його там так і називають Ільяс Руський. Да. Тобто, але знов-таки, це от, по-перше, нам говорить про те, що якийсь персонаж тоді був відомий далеко за межами нашої країни, а по-друге, це говорить про те, нагадує нам про те, як ця назва Русь з часом змінила в очах європейців західних значень. Тобто зараз для них це з одним пов'язується, але тоді йшлося не про Муром, отой далекий, і навіть в 13 столітті їм йшлося ще і не про Новгород, а от про цю смугу пристепових земель, ну, власне, Північна Україна, та, от, яка І прецедент, як назвати бригаду? Ви порадили, питаєте, ви Львівський, наприклад, так? так, я тут не те, чому. Муравляни. Муравлянин, воно звідти якось. Такий Зафлавиш Жданович, так? Муравляни. Дякую. Прошу. Кубівська Єва, студент історичного факультету Київського державного університету імені Михайла Драгоманова. Перед самим питанням хотіла би два моменти від себе додати. Перше, стосовно питання назви Русі, мені зринуло дуже гарне порівняння, що Русь і Росія – це така сама аналогія, як море і морська свинка. Тобто це щось із такого, можна це як інструментарій використовувати. А друге, стосовно почало питання стосовно датування Києва як міста, то на Ютубі в широкому доступі є доволі гарний фільм Дмитра Горбатюка, тисячолітній, там із археологічними дослідженнями. Ну, там дуже гарно ілюстративно пояснює це питання, тому цікаво, рекомендую від себе. Стосовно питання, то нашим поважним лекторам пропонують у фантазію експромт навести кілька епізодів, які максимально наближено до істини репрезентували суть Росії як держави. Тобто неупереджено, без такого наративу, там, дуже тривалої тягності, а на яких би моментах ви акцентували, якби вам довелося організувати виставку. Дякую. Дозвольте, я скажу. Трансляції нема. Є. А, є. Росія – це звичайна форма існування, як в тваринному, в рослинному світі, є такі форми існування, як паразити. Рослинки паразити чи тваринки. Росія – це держава-паразит. Ви про Київ чи про Русь питали, так? Я бачу, ну, скажімо, наприклад, як паралелі з скандинавськими містами, їх звали віками, да? Тобто торгове поселення, яке
було і військовим табором однозначно, і торгове місце для торговців, які вони ж охороняли. Тобто вікінги – це дядьки, які, ну скажімо, гарно Олексій Петрович Толочко написав. Дві банди, дві бригади, одна на Волгі, одна на Дніпрі. Працюють, все. Інші, вони були місцевий елемент, але трошки організували, трошки боялися рекетірів. Ну, щось таке. Але вони були, дійсно, держава то була якась, були лідери, були князі, там, але от ми стали знамениті завдяки приходу оцих, як сказав Олександр, 700-800 до 1000 людей, збройних сапірів, які, в принципі, гуляли, відпочивали, да, а потім це переросло щось таке. І це місце, де воно було вигідно з торгової точки зору. І для замовників, що відомо, да, що, ну, Почайна, яка була одним, але затока, в яку робити, може було ремонтувати і перезимувати, наприклад. Тобто спочатку це було зручно жити, торгувати, перезимувати, і йти далі в ту ж саму на Константинополь і, вибачте, це арабське срібло в період арабське, до речі, про арабів, так. Це ж теж незручна тема, що торгувала своїми, так сказати, племінниками, да? Ну, Щоб не зраджували. щоб не зрадували. Спочатку християнам, такі найбільше. Не, мабуть, якщо в трьох словах говорити, то, мабуть, не про рабів, так, якось рецептувати. Так, якщо можна, якщо ми говоримо вже не про ту епоху вікінгів, а вже про Київську Русь 11-13 століття, якщо їх характеризувати, то я би сказав, що це той період і те явище, яке знаменує для українських земель, ну тобто цих вузьких українських етнічних земель на північі світу, початку європейської цивілізації з усіма державною писемністю, податками, монументальною архітектурою. Так, ще прошу, кого є питання, репліки, гнилі помідори. Що ще? Можна, поки люди думають, я там до цього запитання. Спочатку в мене був якийсь підбив за те, що я тут Романовичем задавав такого роду запитання. Так, історично пишаюся. Але на цьому в мене відповідь на з приводу Росії. Ми сміємо спорт читати сайти Мордви, Мірі, Ростовська земля. Це коли я був у мене подача, у мене як президента Москви. Їх читати, це самовито всі українські окупанти, які прийшли до часів Русі на нашу землю, і вони з нами говорять, а ми зіпсували традиційну стиль життя і якусь несамовиту цивілізацію, яку вони самі поховали. Але валять на нас. Зараз вони тихо глибоко, оскільки там статтю, до сепаратизму там немає. Але вони нагадують, що в стадію національного руху в рівні культури і вони підіймають і кажуть, що життя 1000 років. От і маємо. Маріел, і ще там війни їздили якимось там візитом. І він каже, Сергій, не повірю, що це хочуть гроші після маски, але може до сих пір. Тобто це людина, це вчений, великий вчений, київський археолог, і вони моляться державно до сих пір. Ну і все, можна ходити. Так що це правда, так. Якщо зафіксували життя, що філогорських Да, іде там речової пам'ятки. Марія була братом нашої Шумерської ради. Можна я
питання. От до певної прив'язки до регіону, згадали, як Русь де була. От в мене просто спогади такі, що 2000, може, 2007 року, перша от Славу обговорювали, так, і запитувала там, де я ж під час Лавра і інших з Петербурга написав нам. І якби наша ні. Питання того, що люди, які 1000 кілометрів віддалені від Києва, які аналогічно відірвані дали Лаври, тобто але в них є якесь чітке уявлення, і теж це, що їх, так, часи відірване, готуєте там за різною російською і Уралу є чітке розуміння того, Русь в Києві це них відношення, ніж, наприклад, у тих Києві зараз тут. І це, ну, таке, в принципі, з цього випливає питання до нас зараз. Тобто, чи можемо ми вивчити нашу державність, там, Русь, я в принципі, так, ну, дуже насправді практично ніж Київщина. Там переясно. Про що ми говоримо? Чисто такий феномен у середині 14 століття. Якщо можна, тут, мені здається, треба дуже чітко розрізняти. Пояснюємо аудиторії про і сім'ю, їхні володіння, то ми не можемо не сказати, що ці володіння були багато де. Там і в Ростові, в Русі, теж там, ну, і так далі. Але водночас це за вже домом що Русь як назва території, бо першочергово, якщо виключно прив'язано до цього піку, то не володіння Рюриковича. Ми іноді всі їхні володіння разом називаємо Русь чи Київською Русь, ну як таке супітне, але ми розуміємо так само, що це радше наш такий, щоб нам було легше зрозуміти. Існує країна Русь на півдні, існують інші назви навіть країни північніше, де вони мають владу, але це інші терени, з іншими населеннями, з іншими традиціями. Тобто, я трошки уточню в контексті згадував, але як зробити так, щоб була цікава історичним теренам, ну от кольорам, тим самим, з тих регіонів, де, наприклад, Росії історично. з яких? Тобто, такого там Миколаїв. По правій стороні руське, по лівій стороні полеське. А Русь була. Ну, от в цьому контексті. А от як бути більш універсальним брендом, брендом для, ну, для широкого загалу. Я ж тому Цивілізація. І знову ж таки, приклад у нас є по своєму, да? Колеги зі Львова, я пам'ятаю презентацію дитячої книги, каже, про Київ, там же Київ, чекає, столиця нашої держави, столицю мусить знати всі, і у Львові, і у Кропивницькому. Тобто, треба подавати, не стіснятися. Я третій раз сьогодні четвертий кажу, поки жорстко треба подавати. І заставляти, хочу заставляти, чи це знати. А щодо вашого прикладу, треба планувати ці пропаганді. Вони з'їли нас давно. Тому що тут купатися чи не купатися, їхати. А вони що знали, що вони будуть його воювати. Знову ж таки, відомо археологам історикам фахівець з твоєї княжої доби. Там дід такий цікавий. В свій час, в 50 роках, при тому і до сих пір посилається. І була конференція Коростень,
з вокзалу, бачите кудись. А дідусь такий каже, що там у вас? Та ну що там, чим? А потім каже, а я був. І я говорю, ну що там, і я бачив, вже це правда було, він дав п'ятиковочку, спустився, так, хвилинку, щоб перед... Я не кажу, там було, щоб не вашити. Я виходив просто першого якогось ключа. І зразу стали платити решку, там, Газпром почав платити за наукові дослідження. Зразу, це приклад. Він каже, Владимирович замовив мені зробити столицю Київської Росії, не з Києва, Старовату. Ну, що ж каже, тобто, це було 25 років тому, програма вже була. І от за покоління ці вбивці, прийшли до нас, покоління 20-річних дітей з тими знаннями, коли Путін заказував історика, зробіть нашу. А ми в цей час думали, їхати купати, і грали в якийсь там патріотизм, чи що. От конкретний приклад. Те, що Олександр робив, я можу назвав, це ж бультер'єр. Таких треба катастроф було десятка два. Тоді місці було рвати на часть, просто і розстати, брати факти, добавити трошки. Може, Україні там не знаю, ще щось порубати, але давати і знають, вас же знають і люблять, тому що хочемо поняти. Ну, дуже було оце треба було робити. Ще не то давайте зараз це робити. Коли тільки школи, в шкілі, от 500 першокласників плану, і вони знають, хто тут, що тут, розповідають потім всім батькам, хто не знає, хто вчився в Радянському Союзі, оце наша історія, це наша свята. В Кацапі кажуть, що це наше. Ні, це наше, ми знаємо чому. Знаємо, отак. Це ж недорого, що один дзвонок, це місце, а ну, це гарно. Просто галу. Сочинення гарно, поєднинці України. А хто нас писав, нам ну, як за 2-3 роки дивишся, ти краще буде. А щоб доходчиво, це він каже, це у Майнкрафті будував князь Шахів. Учитися дітей. Питання? У мене є останнє питання. Ось коротко. Я для себе, що говорячи з людьми в музеї про Русь, важливо акцентувати увагу на двох моментах. Перше, це спробувати показати тяглість від середньовіччя, так, через українсько-козацьку державу. І тут дуже цікаво, бо радяни заміновували або знищували там живопис Софії, які показують пізніше походи з 19 століття. І от до сьогодення. І друге, це важливо донести, особливо до іноземних туристів, що Україна досі зберігає яскраві, часом унікальні світового значення, що це все тут у нас, і ми досі, незважаючи на російські обстріли, це все ну, власне. В 70-х роках минулого століття в Польщі видали книжку назвою «1000 років». Хто карбував? Нема. Почали карбувати в 70-ті роки 10-го століття. В 1983 році, ну як же там, у поляків 1000 років. В 83-й році писали паски російські. Це українська науковець, таке було. Історик написав каталог монет, які карбувалися в Києві. І, звісно, це теж 1000. 83-й рік, Ермітаж, Советская наука. А так каталог назвали. Тысячелетие древнейших монет России. Консульки СССР и все на свете. России. Издательство Ленинград, искусство, про монети, які карбувалися в Києві. Один на пальцях, розумієте, один. І кульку не знаходиться. Саме Дмитрій Соломонський взірвали Михайлівське, а він відкриває тисячоліття історії держави російської.
Добре. Шановні друзі, я сподіваюся, ми зробили внесок і закінчуємо не на песимістичних нотах, незважаючи на аварії відсутність світла, все-таки на вірі в те, що місія донесення знань до широкої аудиторії, наукових знань буде виконана і виконана. Якщо ми всі будемо над цим працювати. Дякую.